Позиція перша – це теза, для чого Верховна Рада зайняла страусину позицію, сховалася і пішла на перерву. Це закон про заборону Російської Православної Церкви, п'ятої колони в Україні за номером 8371. І тоді нам пояснювали, що треба зібрати ще декілька разів робочу групу, що треба провести міжнародні консультації. Робоча група так за більш як за два тижні і не була зібрана. Міжнародні консультації, в тому числі і в Сполучених Штатах Америки, яскраво продемонстрували, що ні в Вашингтоні, ні там, в Конгресі, в колах громадських, ніхто навіть не піднімав питання щодо свободи віросповідання, свободи совісті в Україні. Ще раз наголошую, жодній українській церкві нічого не загрожує. Ми говоримо про адекватні дії, які пов'язані з питаннями національної безпеки, лише по відношенню до Російської Православної Церкви. Так, це саме тої церкви, яка в Україні має своїх представників з паспортами громадян Російської Федерації, які засуджені українськими судами за шпигунську і антидержавну діяльність. Це саме ті, хто здавали наших спецназівців, це саме ті, хто наводили ракети на мирне населення України. І, звичайно, що миритися з цим, далі відкладати цей законопроект є злочинною бездіяльністю. А якщо в когось є будь-які сумніви, у нас є традиційні інструменти, в тому числі Венеційська комісія, і після прийняття остаточного тексту законопроекту буде можливість у тих, хто має сумнів, звернутися до Венеціанської комісії, отримати відповідні висновки і почати роботу. Але наші консультації в Страсбурзі також показують, що закон повністю відповідає вимогам Ради Європи, повністю відповідає Конституції України, і вже немає жодних підстав, навіть пояснень, навіть будь-якої відповіді українському суспільству, з якого переляку у нас сьогодні керівництво Верховної Ради блокує розгляд зазначеного законопроекту.